Кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині затримали жінку-вбивцю, шанувальницю відомого серіалу CSI. Мешканка Кривого Рогу, як і героїня однієї з жахливих історій у кіно, спочатку зарізала співпляшника, жертва дістала ножа у серце, а потім за допомогою побутової хімії спробувала приховати сліди злочину. Що пішло не за планом душогубки? І чи гірші українські пінкертони за тих, хто розслідує вбивства у кінострічках? Про це просто зараз. Закривавлене тіло чоловіка біля багатоповерхівки знайшли о першій ночі. Нажахані люди викликали поліцію. Після поверхневого огляду стало зрозуміло – людину вбили в іншому місці. Одежда полустягнута, були видні сліди волочення на животі і на лице. Довелося викликати кінологів. Службовий пес, взявши слід, привів оперативників до одного з під'їздів сусіднього будинку. Двері в під'їзд була відкрита, і був явний запах, слышен хлорки, тобто білизни, хлорки. Тобто видно, що замивали. Кров замивали, вочевидь, на швидкоруч, бо ж плями все одно лишилися. Того, хто провів нічну дезінфекцію, знайшли під час поквартирного обходу. В одній із осель теж тхнуло хлоркою. Тут оперативники побачили запрані килими, а у сміттєвому відрі знайшли і джерело специфічного запаху – порожню пляшку від побутової хімії. Спочатку геть п'яна 32-річна власниця помешкання заперечувала свою причетність до вбивства, але згодом все розповіла. Підозрювана разом із постраждалим та ще одним приятелем вживали спиртні напої. Під час чаркування між 38-річним Сергієм та на 6 років молодшою Діаною виник конфлікт. Ображена на гостя господиня схопила кухняного ножа і встромила його чоловікові в груди. Просто під серце. Поранений чоловік вибіг з квартири та від крововтрати втратив свідомість та помер на сходах. Побачивши все це, жінка із приятелем задля того, щоб скрити сліди злочину, перетягли тіло постраждалого на вулицю та потім замили сліди крові у під'їзді. Правоохоронці зібрали неспростовні докази причетності Діани до вбивства. Серед них – і мобільний телефон зарізаного чоловіка. Коли вони тащили його, вони його похитили з карману. Про те, що вкоротила людське життя раніше судима Діана, дуже жалкує. А от розповісти журналістам про перший тюремний досвід убивця категорично відмовилась. Дуже розкаюся Діаном. Говорять, літ 8 назад ви теж ранили чоловіка ножом. Це правда? Давайте все, хватить. Ну, я більше не буду відповідати на питання. До закінчення слідства підозрювану триматимуть у СІЗО. За умисне вбивство їй загрожує до 15 років тюрми. Ступінь провини чоловіка, який допомагав позбавитися тіла, ще мають встановити. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.